Відкриваю депозит вільний від пумп. Річна ставка 12%. Покладу на 6 місяців 7 тисяч гривень. За тиждень додам ще 3. Але потрібно зняти на подорож 2 тисячі. Хоча щотижня можу ще поповнювати по 500. І тоді скільки ж я зароблю? 804 гривні і 49 копійок. Дивовижно! Вільно знімаю, поповнюю та ще й заробляю. Депозит вільний від пумп. Замовляйте 0800 300 502.